Козьма Нота. Усім салют! З вами, як завжди, Костянтин Кудряков, і це програма «Восьма нота». Та сама восьма нота, яку ми шукаємо в душі кожного музичного колективу. Сьогодні ми їдемо у гості до гурту «Три мости». Хлопці вже чекають на нас на студії, тому, я думаю, час вирушати. От розкажи, як створювався гурт «Три мости». Ти ж від самого початку, ти ж знаєш його історію від самого початку. Ну так, звичайно, це моя, як би можна сказати, дитяча мрія. Багато в кожного з нас є мрії, і вони повинні звершуватись. І ось багато років пройшло з того часу, вже 6 років, як я ще бігав по хаті, грав на вінику під різні гурти, там пригав. Бабушка моя сказала, ще пам'ятаю, я теж так робив. Говорила, що ти, напевно, колись станеш відомим музикантом. Ось, поки що я невідомий, але в мене є мрія, і я йду до неї. І ось я знайшов ще в далекому 14-му році, в місті Житомирі, тут в нас, я то взагалі-то не сам, не з міста, а з села Денеші, да, тут такі мальовничі. Та це ж майже місто. Да. Ну, майже місто, але то своя душа, своя, якби, республіка. Ну, це в моєму розумінні. Ось. І я знайшов в Житомирі такого відомого теж вже барабанщика Віталій Білецький. Mm-hmm. Він теж багато вже тут, якби, в житомирських, якби, середовищі його багато хто знає. І перший раз, як я до нього зателефонував, говорю: «Віталік, мені треба барабанщик, ну, треба попробувати щось поіграти». А він такий творчий, творча людина, завжди може любому допомогти, якби. За любий двіж. Да, за любий двіж, кроме війни і голодовки, як то говорите, знаєте. Ось, я приїхав, кажу: «Віталік, я візьму гітару, приїду до тебе». «Хорошо, Андрюха, давай, приїжджай». Я взяв гітару, комбік в мене такий здоровий був, і я з Полівої ще, я тоді жив там, на Полівої, коли учився в інституті. І я брив цього комбіка, приїжджаю туди до нього, в мене вже було десь пісень 10, так, ми собі пограли, все, йому сподобалось. На слідуючий день ми оцю ж пісню записали під назвою «Три мости». Я взяв свою гітару, в нього комп'ютер, там це все свої, знаєте, приколи, як то говориться. Ми записали пісеньку і вирішили шукати басиста. Ну, знайшли басиста, ну, було багато у нас. Труба, саксофон, віолончель. Да, був оркестр, було 7 чоловік. Камерний оркестр. Да. Тоді було 7 чоловік, і ми багато, ну, ми за рік, ну, у нас такий був плодотворний рік тоді. І ми, напевно, концертів 60 за рік зробили. О. І в Житомирі, і в Києві, і в Хмельницький їздили. Де у вас брався час на це? От зібрати 7 чоловік докупи і 60 днів от в рік приділити виступом? Да, ти знаєш, Костя, ти маєш рацію, тому що ось, наприклад, зараз нас 3 чоловік, да? Ага. Інколи от так думаєш собі. Нас колись було 7, і ми збиралися 3 рази в тиждень. Ми знаходили час. Mm-hmm. Ну, напевно, то все-таки був такий, знаєте, азарт в людей до діла, до музики. І ми збиралися, ми виступали, нас бачили, нас запрошували. І це дуже приємно. Але ж як час проходить, знаєте, думки міняються, люди міняються, свої інтереси в кожного різні. Ну, і ми так потихеньку розійшлись. Спочатку пішов віолончеліст від нас, угу, потім трубачі, ну, і так потихеньку гурт наший розпався. Новий склад гурту, де ти знайшов цих хлопців? Максима, ударника, я знайшов в байкер-клубі в нас у місті. Угу. Да, там був джем-сейшн відбувався, ми грали, джемили, та я так говорю: «Максим,
кажу, не хочеш пограти в гурті, ну, якщо ти ніде не зайнятий, ні з ким ще не граєш. Він згодився, прийшов тиждень-два, я до нього подзвонив, знайшов басиста. У нас, правда, був другий басист, Влад Гуц. Але його на той, ми пограли так, теж рік, їздили, виступали і в Житомирі, і в Києві, там нас запрошували на корпоративи різні. Ось. Але потім його забрали в армію, як завжди буває, печально. І так нас не стало басиста. Наскільки я знаю, він зараз в My Generation грає. Так, так. Оце в нас вічний круговорот, як то говорить. Знаєте, три мости, My Generation, воно якось так крутиться, крутиться. У вас зараз цікавий басист. Так, у нас він теж. Забагато гуртів виступав. Ну, це таке, знаєте, люди всі творчі. А як це так сталося, що в Житомирі тільки один басист зараз? Ну, походу, так. Він раніше було дуже багато. Самий популярний, самий красивий. Це батько наш. Ой-є. Скільки альбомів є у гурту? Ну, у нас на даний час, таких випущених, в тираж, що можна сказати, то немає альбомів. Але в тому році я записав два альбоми цілих таких, там по 12 пісень, і один міні-альбом із 5 пісень. Ну, можна сказати, є у нас 3 альбоми. Ось. А де вони писалися? Вони писались в мене в селі, в Дениша. Да? Так. У мене там є друг мій, який. Ну, навіть в першому гурті він колись грав також на соло-гітарі, ми і виступали. І він так зайнявся записю. І я в нього попросив, говорю, Артем, давай попробуємо зробити якусь гарну справу разом. Ну, він згодився, і ми разом з ним сиділи до нього. Я спочатку поприносив гітари, там примочки, басухи, коротше, пожичав в Житомирі, що нам було треба. І так ми сиділи вже в Денишах там на селі і записували ці всі альбоми. Ось так. Яка доля першого альбому? Ну, можна сказати, що не першого, а зразу трьох альбомів, тому що це все було записано, одним разом. Один період. Да. Один період ми записали спочатку музику, один альбом, другий альбом, третій альбом. Потім я прийшов сюди на цю саму ж репетиційну базу до Сергія. Я взяв у нього мікрофон, він мені пожичив. Кажу, Серега, треба мікрофон. Він каже, Андрюха, легко. А от альбоми, ми граємо, виступаємо, показуємо свою музику. От, це наша перша задача. А от ми записали, скинули в інтернет. Кому цікаво, назва гурту є, в інтернет нас є. Це ми в 90-ті роки, коли ми касети на ручках мотали, не знали, де музики взяти, знаєте. А ось так ми доносимо свою музику. Через концерти, через живі виступи, реклами в нас нема, нічого нема. Люди знають, дзвонять нам. Ми, якщо можемо, приїжджаємо і граємо. Ну, ти відчуваєш якийсь фідбек від цих людей? Ну, звичайно, виступаємо багато, граємо. Люди завжди відносяться до музики, до нас, дуже добре, дуже теплі завжди відчуття від цього всього. Аплодисменти, посмішки, що нам треба для того, щоб зарядитися на наступний рік. Як ти вважаєш, яка ваша пісня саме відома? Саме відома. Думаю, що не знаю, чи саме відома, але саме така от багатьом, кому вона подобається, це пісня з альбому «Ріка життя». Ага. Про «Ріка життя». Саме ця пісня? Саме відома, так. Да. Ну, я так думаю. От дивись, три альбоми, які були записані в один період часу, але ж чомусь ти їх розділив на три. Вони там відрізняються чимось пісні, мабуть. Ну, звичайно. Перший альбом, він такий більш лайтовий, більш такий ось про життя, там, про такі якісь речі, там, про мандри. Ну, я вам скажу, перший альбом то «Ріка життя», другий альбом «Мандри», а третій альбом «Патріот ти» називається. О, точно. Так. Да, він такий більш останній, можна сказати, дивіться, перший альбом «Ріка життя», він іде про такі ці, про моє життя, про Денищі, про природу, про це все, знаєте, що я бачив, що мене оточило, от в ньому це воно є. Другий альбом
Це про мандри. Такі, знаєте, більш веселий, більш такий, можна сказати, більш драйвовіший альбом. Більш роковий такий, знаєте, ось, мандри. А вже третій такий, він патріотичної більш тематики. Ну, тому що, ну, не то, що я... Чому ти вирішив створити його патріотичним? Ну, я вирішив, ну, тому що такі ось, в даний час в нашій країні йдуть, ну, події не події, да, не дуже добрі, якби. Але, ну, в цій пісні, ну, не в пісні, а в цьому альбомі зображено те, якою я хотів би бачити цю країну, в якій я живу, де ми народились, де живемо. Звичайно, в цьому альбомі ще є дві пісеньки нашої, ну, то були вірші. Я колись працював в будинку культури в Тетерівці. І в нас там така є тьотя Любов Сергіївна, вона працює там бібліотекарем. Вона мені вічно там то якусь книжечку принесе почитати, то ще щось таке цікаве, знаєте. І хтось мені приносить текст. Каже: Андрію, візьми ось до така, в нас є поетеса в Житомирі Марія Зіновчук. Угу. Може, ви чули? І ось це пісня на її вірш. Я сів, взяв гітару, ну, підібрав. Да, підібрав там декілька акордів. Там, ну, перші виступи цієї пісні взагалі, то навіть, ну, я її придумав, але виконували зовсім. Ну, діти там до мене приїжджали, там я грав на барабанах, хтось на гітарі, хтось на басу, дівчинка співала. Ось. Ну, і дві пісні, не на мої. Я завжди пишу пісні якби на свої тексти, а от дві композиції це «Козаки», яку ми сьогодні, надіюсь, зіграємо, і «Солдатське поле» називається пісня. We'll be right back.
без чого ваш гурт не гурт? Без чого наш гурт не гурт? Напевно, да. Без драйву. Наш гурт то є не гурт. Тому що, ну, я люблю завжди драйв. Ну що таке ваш драйв? Наш драйв – це наша ігра на цих чудових музичних інструментах. Ну, коли людина віддається повністю у музику, тоді це дуже відчутно. І люди, ну, люди помічають і бачать чесну музику і нечесну. Я нещодавно теж зустрівся там, ну, ми на скелях нас сиділи, і от людина підійшла, теж говорить, ось ця гітара грає по-своєму, вона дає вібрації, знаєте, дає емоції якісь в людину. Не так, не в ухо, не по вушах балує, да? А в серце заходить. Ну, оце саме головне. І люди, коли приходять і говорять, дякую вам за цей чудовий концерт. І оце наш і є драйв. А як ти вважаєш, які у вас в гурті були найтяжчі часи? Найтяжчі часи? Ну, часи найтяжчі, я думаю, що їх не було. Але просто інколи хочеться чим почаще зібратися, знаєте, пограти. Але таке життя. Богдан учиться, Максим працює, і в нас, ну, буквально на вихідних субота і неділя в нас є час, щоб ми інколи могли зустрітися і пограти. А до речі, а скільки тобі зараз років? Мені вже 28. 28. Ти вже а чим ти заробляєш на життя? Я заробляю, ну, музикою заробляю. Дійсно, музикою? Так, заробляю музикою. Бо всі жаліються, що за музику ніхто не платить. Ну, в мене тут повернулося чуть-чуть по-іншому. Ну, а чим саме? Ну, я не завжди граю от з групою. З групою ми граємо такі рок-концерти там. Ну, інколи навіть нас заказують також, щоб пограти там. На день народження ми якось грали з нашим, декілька пісень своїх, інколи багато різних знаю пісень, там каверів різних. Мене запрошують по різним містам, я їжджу там на корпоративи, ввечері біля вогню сиджу там, граю з пісень. Ну, такі відомі, сучасні, да. Ось мене запрошують, і так я заробляю собі. Цього хватає на життя? Ну, да, працював в будинку культури, в санаторії, діджеєм, ну, таке, в тому році працював. І зразу звільнився і звідти. Мені все подобалось, але бачите, такі в будинку культури стільки не заробиш, і я вирішив, треба ставати на свою дорогу, знаєте, і якось іти, і як би не було важко, але йти до мети. І наостанок, що побажаєш нашим глядачам? Дорогі глядачі, бажаю вам слухати гарну музику, їздити на концерти, мандрувати, пишатися своєю країною, робити для неї щось. І, звичайно, дивитись восьму ноту. Окей! Оє, це був гурт «Три мости». В програмі «Восьма нота» за вами був Костянтин Кудряков. Ми побачимось в наступних випусках, де буде не менш круто! Є!